Рівного дня, шановні українці, давно не записував відео, тому що маю багато роботи. По-перше, курс свій весняний запускав набір, по-друге, прийшла весна, люди хочуть змін і дуже багато роботи з клієнтами. Але тут така справа, що я просто сьогодні мене приємне здивували і вирішив записати відео, тому що має бути в житті завжди гармонія, те, що я вчу. Учнів має бути великодушність, і коли людина робить добро, наприклад, і великодушні вчинки, наприклад, оцінює чужу роботу дорожче, чим це є, тому, наприклад, мені часто дають подяки, там після роботи клієнти дають подяки, учні дають подяки, і присилають подарунки, і в мене є учень, який займається деревообробкою. Я також займаюся, але я більш художньою різьбою по дереву, триганкою займаюся. От, і мені потрібно було зробити плашки Дерун, я їх замовив, і наш козак зробив. Потрібно було зробити ось такі штуки, трикутні руни, заготовки під руни з горіха. Магія – це творчість, там мені для певних завдань, щоб викладати з цих рун плашки. Ось, замовив я таку штуку, кажу, ви можете зробити? Можу зробити. Чудово, там в людини є спеціальна техніка, лазер і все інше. Тобто в мене більш фрези, роторні інструменти. І я ось іду сьогодні на пошту. Мені кажуть, що відправили мою посилку. Я приходжу, сканую мій код, приносять, щоб ви розуміли, ось таку штуку. Кажу, а ви впевнені? Кажу, там має бути жменька. Кажу, перевіряйте коробку. На моїй пошті перевіряють, а тут дійсно. Дійсно, такий ящик приїхав. Ну, сьогодні мене здивували, і починаю я це все діло розпаковувати. І вирішив записати, я вже подивився, просто покажу вам, що ж приїхало. Що ж приїхало. Так. А приїхала ось така краса. Ось, я мушу це показати, тому що це витвір мистецтва, які українці молодці, і які бізнес вони можуть робити і майстерні. Подивіться на цю красу. Це подарунок для моєї малечі. Ось такого плана зараз відставлю далі. Ось. Подивіться на цю красу. Я просто подивився і це насолода. Ось. Одна. Не просто одна скринька. Друга. Казковий поні. А це хто? Це забавний хамелеон. Ось. Це казковий поні. Подивіться на ці кольори, на ці дизайни чарівні. Я сам дизайни проєктую, займаюся, ми по всьому світі продаю. Тому я захоплююсь гарними речами. Будь ласка, мудрий лев. Ось, я приємно вражений. Я хочу подякувати колезі вже, рунологу, тому що він вже на друге коло перейшов. І за такі гарні подарунки. Давайте розкриємо, подивимося, що тут є. А тут є така краса, дивіться, це еко-натуральний продукт, деревинка. Деревинка – це сайти деревинка.com.ua, там багато всяких різних речей на магнітах. Це, наприклад, пазли. Ось. Це фанера. І якщо сюди залізти, там ви знайдете багато чарівних речей. Але, наприклад, пазли – це дуже добре для розвитку дитини. Ось. І тут що цікаво зроблено, ви подивіться на цю красу, на проєктування, на рішення. Тут просто зроблені, ой, тікаю, зроблені фігурки різних там поні, тваринок, наприклад. Тут русалка, ось дивіться. Є русалка, є поні, це ж просто чарівно, це просто чудо. Запах шикарний, пахне фанерою, натуральною, порізаною і таке складати одне задоволення. От я зараз спробую показати ближче цю всю красу. І хочу зробити це відео, просто подякувати людині. Це не реклама. Мені подякували, тепер я подякую. Подивіться, класно зроблено, придумано. Це в такому чарівному стилі. Чарівних кольорів, щоб діти гралися, розвивалися. До речі, мантика дуже важлива. Тому що, ой, дрібна моторика, хотів сказати, дуже важливо. Дітки повинні займатися цим всім. Займатися, розвиватися. Дивіться, які
Які красиві речі. Голова поні. Ось елементи. Це ж. Ех, наскільки цікаво зараз діткам займатися. Що в нас було, а що є зараз дітей. Ось, і я так розумію, що коли це все зробити, має бути ось така краса. Так що я дякую взаємно великодушності своєму учню. Ось, і хто хоче, я дам посилання нижче до цього відео на їхній сайт. Можете в них замовити всякі розумні цікаві речі. І саме цікаве, це ще мало того, зараз я приберу. Ви там зайдете на сайт, почитаєте, поцікавитесь, можете своїх діток порадувати, тому що от такі речі, це не просто моторика, це є в рунах, це руна манас, тобто руна інтелекту. От, коли людина там, чи дорослий, наприклад, можете, до речі, і поважного віку своїм батькам такі речі купляти. Це, по-перше, в умовах війни знімить стрес, вони будуть чимось займатися, будуть тренувати свій мозок, адже чомусь вважають, що в похилому віці людям не потрібно нічим займатися, але це не так. Людям потрібно вчитися, тому що вони як малі діти, їм потрібно тренувати мозок, щоб вони жили довго, гарно, щоб там циркулювала кров, буде кров, буде живлення і все буде чарівно. Так, йдемо далі. Ось. І мало того, що така краса прийшла, дивіться. Ви подивіться на цю красу. Це явно ручна робота. Що це за руни? Подивіться, який рунічний набір. Це ж просто казково, це просто чарівно. І радість яка, подивіться на ці. Зараз сам роздивлюся. Ага. Це, походу, це ясень, а вставки з горіха. Ще різних кольорів. Це козацький хрест, або, ну, те саме, що гебо, ось, так гебо, так козацький хрест. Символ єднання, символ гармонії і, до речі, символ дара. І, що цікаво, я навіть фотографію зараз сюди поставлю. Випадає, коли їх беру в руни, в руки взяв, випала перша руна, руна задоволення, насолоди, тобто гебо, як дар, і вуньйо, випадає вуньйо на підлогу, я підняв. Фотографію я вам покладу. І ось така краса мене сьогодні дійсно вуньйо приємно здивувала, тому що я й радію, коли додатково мені гроші пересилають на рахунок ФОП. Ось порожня руна, подивіться, яка краса. Яке дерево. На цю роботу ручну. Це ж кожну потрібна була деталь, навіть якщо там на снуку вирізати. Вклеїти, вставити, потім ще заполірувати, обробити, щоб воно бруд не втягувало вологу. Це щось просто неймовірне. Це просто я в захваті від такого, від таких рун. Тому, якщо хочете, тобто я оцінити навіть, мабуть, ну, я думаю, що можна, тобто магазин позиціонує себе як вироби для дітей, для розвитку, екологічні, натуральні, українські. Ось. А це колега робить і такі чарівні магічні інструменти. Я думаю, вартість біля $200 точно буде, тому що я також з деревом працюю, я б таку роботу оцінював би в $200 за набір. Можливо, і більше, в залежності від того часу, тобто потрібно зробити, тому що оце кожну детальку, кожну. Ж подивіться, як воно підігнено. Тут навіть тут немає. Видно ні згонів, ні просадок. Тут ідеально рівна поверхня. І вони дуже приємні в руці. Бачу, це походу ясен. Ясен дає ясність матеріалу. Ось. Це темне, це є горіх. Наскільки я відчуваю, розумію. Горіх дає. Тобто світлі поєднання світлих темних енергій. Поєднання ясності. А це як дар, я так розумію, як вчителю за допомогу. Ось. І. І це чарівно. Я просто в захваті. Тому ділюся з вами такими приємними враженнями, приємними емоціями. Ось. Тому що отримувати подарунки приємно. Отримувати таку красу для малечі також приємно, щоб дітки розважались. Це також чарівно, чудово. Ось. І коли вдячній людині, я просто замовив отакі плашки порізати.
отримав дійсно вуньйо, дійсно гебо, подарунок, дар, і дійсно з вуньйо. Руна якась з цього пакета перша вийшла і означає, які енергії несе, з якими енергіями мені людина це все робила. І, до речі, бачите, мені навіть, ну, зі мною руни зразу починають розмовляти, будь-які магічні інструменти показувати. І важливо замовляти речі в майстрів, дійсно, чому хороші майстри дорого оцінюють свою роботу. Тому що вони вкладають свою частинку тут не душі, а духу, тому що дух удохотворяє, вони вдихають в кожен такий предмет, на який вони витрачають свій час життя, свою енергію, вони вдихають в кожну цю детальку, поєднують в кожну таку плашку, вони вдихають своє життя. Ось. І тому на цій енергії, тобто це не просто магічний набір інструментів, от я собі, в мене, в принципі, я сам собі всі роблю. Ось, тому що я кожну заговорюю, кожну руну відповідною енергією, наприклад, кагаласик, руйнування, очищення, ось, бунтарство, цю енергетику я вдихаю, ось такі речі. А майстер кожен, який робить якийсь артефакт, замовляє, і хороший майстер, будуть дорого коштувати речі, тому що це не автоматична робота, це робота з енергіями, і вони одухотворяються. Тому, хто хоче щось подібне, я бачив ще вівтар, колеги, який він зробив з тотемною твариною, ось уявіть, яка гарна робота тонка, а тут уявіть, наприклад, ви там собі захочете, наприклад, лисицю, буде у вас такий величезний круглий там чи прямокутний вівтар за такими рунами там по периметру, прямокутником чи по колу, чи якимись тваринами. Ну, відповідно, такий вівтар буде коштувати десь доларів 300-500, але це неймовірна буде робота, тому я знаю, що ця людина може, хоча вона... Я розумію, що всі хочуть робити стандартизовану роботу, як отакі по шаблонах, а отаке робиться від душі під замовлення. Але може ця людина, я дам на сайт посилання, просіть і він зробить. Тому що мені зробили, подарували радість, я ділюся цією радістю з вами, дійсно ділюся, тому що в мене енергії багато, і на клієнтів, і для України, і для всіх вистачить, щоб всі примножились і раділи. І можете отаку красу замовити. Так, це буде коштувати доларів 200, це точно. Але ж воно того варте. Подивіться, яка краса. Я відчуваю, яка це енергетика. Я просто знаю цю людину, яка по енергетиці дуже схожа на мене. Ось, і багато чого більше знаю, але це не для широкого загалу. Для широкого загалу радійте, насолоджуйтесь. Заходьте на Деревінка.ua. Не на правах реклами, а на правах того, що це великодушна людина і робить... Цінує те, що я даю, як вчитель, яка змінила своє життя, і яка дійсно вчиться того, що я кажу. Тому що якщо людина великодушна, вона, наприклад, я дав, мені повертають ще більше, я повертаю людині ще більше, тепер вона мені ще більше. І це розкручується єро. Де тут? Ось, дивіться, бачите, я подумав про єро, я її одразу витягнув. Тобто, про що думаємо, те матеріалізуємо. І коли я тобі, ти мені, в плюс, і тоді все в плюс розкручується. Розкручується гебо як дружба, як міцний зв'язок, і це приносить і другу, товаришу, колезі користь, і вам так само. Будьте великодушними, і за великодушність потрібно цінувати. Дуже мало великодушних людей, тому що це правило роду, це кони наших українських родів, які втрачаються. Ця людина росте, розвивається. Я бачу результати своєї роботи, бачу, як росте, і бачу, що саме головне – великодушність. І подивіться на цю красу, на цей хамелеончик, це просто щось неймовірне. Отак. Від мене велика подяка майстру, ось, особливо за цю ручну роботу. Хай буде багато клієнтів, багато творчості, хай українські товари, дійсно, яких в Європі такого подібного ви не купите. Ніде не купити. Тобто, подивіться на ці дизайни, вони ж добрі. Подивіться на ці кольори чорівні. Дбайте про своїх дітей, купляйте їм українські виробника, підтримуйте. Від мене, Сергію, подяка магічного розвитку, кар'єрного розвитку, грошового розвитку. І від великодушного до великодушного. І хай Єро крутиться, і врожай буде тільки радість, вуньйо і багато-багато грошей. Слава Україні, смерть ворогам.